Центр військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України продовжує організовувати та проводити концерти для військовослужбовців та членів їхніх сімей у військових частинах, центрах культури та організаціях. Цього разу артисти завітали до підрозділу бійців берегової артилерії Військово-морських сил України, що дислокується у селі Олексіївка Одеської області. Свій виступ військові музиканти провели на майданчику перед будинком культури села Олексіївка. Окрім військовослужбовців, на концерт прийшли і місцеві жителі зі своїми родинами. Концертна програма була різноманітною, тож глядачі мали можливість побачити естрадні, хореографічні та інструментальні номери. Вражена майстерністю, емоційністю та потужною енергетикою музикантів, публіка виражала своє захоплення бурхливими оплесками. Зовсім не хочеться думати про те, що на території нашої держави продовжується війна. І те, що сьогодні наші діти усміхнені тут, що вони не знають, що таке розтяжка, що вони не знають, що таке обстріл. Ви можете подякувати тим хлопцям, які стоять за вами. Це представники флотської берегової артилерії. Флотці не тільки кораблі, це і потужні берегові війська. Вони виконали завдання в зоні проведення антитерористичної операції. Вони захищали нашу державу. Заряджати позитивними емоціями та давати можливість відпочити душею – саме це артисти ставлять собі за мету. Їхні концерти є ще одним способом сказати спасибі захисникам батьківщини. Заспіваємо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Я рада привітати вас здесь. Наконец-то ми встретились. Граждане наши, да, как говорится, и военные. Вы вместе, все хорошо, значит, мы едины. Мы за сильными спинами наших мужчин, значит, мы будем радоваться, будем вас ждать. Спасибо вам и низкий поклон за то, что вы приехали к нам и показали свое творчество. Ребят, спасибо вам большое. На досягнутому артисти Центру військово-музичного мистецтва зупинятися не збираються, а мають намір продовжувати гастролі і в інших військових підрозділах.